Група взаємодопомоги дружин військовослужбовців. Чоловік Олександри долучився до Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення. Жінка розповідає, пройшла навчання, тож може бути як учасницею, так і модераторкою зустрічей. Дружина військового – це насправді такі емоційні гойдалки постійно, це туди-сюди. Сьогодні добре, сьогодні написав, сьогодні там плюс їх прислав, і це добре. Сьогодні там зв'язку нема, то вже все погано. І ти постійно в такому стані, тому тобі потрібно кудись іти, якось це проговорювати. На групах ми обговорюємо теми, які нас турбують, які нас хвилюють. На групі дуже класно, що ти знаходиш своє це підтримуюче оточення. Щоразу модераторкою зустрічі виступає хтось із учасниць. Цього разу – Катерина. У шлюбі жінка 17 років. Навесні 2022-го її чоловік долучився до Сил оборони. Я розуміла, що мені потрібно, в першу чергу мені потрібна допомога. Я не вивозила це. Я звикла бути поруч з чоловіком, за його спиною. А тут я опинилася сама. У нас в групах немає лідера, ми всі рівні. Будь-хто може проводити цю групу, це не складно. Ми просто обговорюємо певну тему, яка турбує усіх. Домовляємося про цю тему і обговорюємо її. Модератор слідкує лише за часом. Групи розділені по категоріях – дружини діючих військовослужбовців, матері та окремо дружини загиблих захисників України. Працює проєкт у форматі «Рівний рівному», розповіла голова правління громадської організації «Захисниці України» Світлана Тітова. Групи родин загиблих, матерів і дружин загиблих працюють з супроводом психолога. У них це більше як група підтримки. Тобто у них обов'язково психологічний супровод, так як там серйозна травма, і їм необхідно не тільки ресурсування, а й ще пропрацювання травми. А дружини військових – це більше схоже на такий своєрідний розмовний гурток. Проєкт розраховано на 3 місяці, говорить Світлана Тітова. 10-12 зустрічей – це, зазвичай нормально для такої роботи. Якщо зараз, наприклад, частина людей піде, але прийде велика частина новеньких, то ми продовжимо на осінь. У нас тут приміщення і люди, готові цим займатися. Це не буде проблемою. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.